Їх дуже часто лають. Там не встигли, там не під час. Проте мало хто знає, що комунальна сфера обслуговування є одною з найскладніших галузей, що вимагають не тільки технічного досвіду та знань, а й найсучаснішого обладнання, матеріалів та постійного фінансування. Можна довго і багато міркувати про проблеми та завдання комунального господарства, але в цей чудовий день хочеться просто подякувати. Подякувати вам за терпіння, працю та відданість професії. І хай щоденно на вашу адресу не лунають слова вдячності від користувачів ваших послуг. Пам'ятайте, нормальні словотичани цінують вашу працю і розуміють, як нелегко в цей час бути комунальником. А якщо б і зарплату підняти, велике вам дякуємо.